Спокійно, без порушень та інцидентів. Так виборчий процес проходив на одній із зразкових дільниць Рівного. Хоча голова ДВК Марія Жильчук каже, в першому турі людей було більше. Порівняно з першим туром, явка виборців трошечки менша. В першому турі проголосувало на нашій виборчій дільниці 900 людей. Зараз на даний період нас проголосувало 800. Ще 2 години до закінчення, до закриття нашої виборчої дільниці. Ну, я думаю, можливо, ще 50 чоловік, 60 проголосує. Як відомо, члени усіх ДВК розпочали свій робочий день і засідання о 7:15 ранку, а вже о 8:00 на дільницю прийшли перші виборці. Приміщення члени ДВК готуються до дня голосування, пломбуються кабінки, роздаються бюлетені, оглядається металева шафа, чи запечатана, опломбована, роздаються списки виборців. Коли це все готове, без пошкоджень, без інших ситуацій, виборча дільниця відкривається 8:00 ранку. Загалом у Рівному участь в голосуванні взяли 103 457 виборців. Чи відрізнялася явка рівнян від першого туру та яку кількість бюлетнів опрацювали, розповіла нам член окружної виборчої комісії Любов Стецюк. У нас явка виборців склала 63,8% по дільницях. Ну і проголосували 103 457 виборців із 162 113 внесених у реєстр виборців. Не було зафіксованого порушень на дільницях. Все пройшло дуже добре. За словами експертів, усі дільниці завершили свою роботу вчасно. Нагадаємо, що за результатами голосувань у Рівному 60,14 отримав Володимир Зеленський і 39,85 Петро Порошенко. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин.